Згідно з правилами нашої авіакомпанії, пілот залишає за собою право катапультувати вас у будь-який момент. Ремені безпеки та кисневі маски ви зможете отримати через 2 роки користування нашими послугами. Бажаємо безвідповідального польоту. Якщо не хочеш ризикнути один раз у відпустці, чому робиш це щодня на роботі? Досить ризикувати. Працюй офіційно.